як про мене, скосовод – це не професія, це не спосіб заробітку, а це, знаючи всіх вас, це поклик душі. Ви історичні сухі факти можете перетворити в захоплюючі історії. Кожен з вас володіє знаннями психології, в кожного з вас присутня харизма. І дійсно, коли будь-хто з нас збирається на подорож, всі мені свідками того, ми всі просимо, дайте нам гарного екскурсовода, дайте нам гарного екскурсовода. Тому що гарний екскурсовод – це 90% гарної вдалої відпустки.